комментарии. Скольки куриц влезло сюда в пластиковый ящик? А скольки я соберу яиц? Так. Курица або выдалялась, або просто стала на ноги. Потому что ее десь там подпирают. Неудобно, да, неудобно. Маршрутка. Куриная маршрутка. Вот так. Я свою сына тоже возила в садик, в центр города. И тоже в маршрутке. И там тоже такие клуши курицы ехали. Да? Кажи, тоже такие клуши курицы ехали. С сумками, с мешками. Кто на работу, кто на базар, кто с работы. А це собі пава. Персонально. Сидить в ящику, ніхто її не дав, і вона собі спокійно несеться, і їй хорошо. А ці клуші душаться, давляться. Угу. А скільки ж вас тут, а? Ребята, пишіть в коментарі, скільки куриць у мене в пластиковому ящику. І скільки виживе яїць, ось такого, як вони знесуть. Буду сейчас стоять, пока у меня есть время в записи. Она может даже сейчас буквально изнастись. Дуже быстро изнастись. Як толста женщина. А то толсті люди теж так дихають. Їм на діафрагму живот даве, і вона така дишать тяжело. Центр города. Так мені це теж напоминає. І в автобусі 56-му Парановський, який з поселка Парановка виходить і їде через наш мікрорайон і через весь город. Так що там і Парановські бабки носили. А якщо це ще базарний день, це убійство. Тих дітей брали чуть ли не на гіргоші там в автобусі. А маршрутку, то це взагалі убійство. Маршрутку сідали і наші з мікрорайона Ковпака, Багапойові, взагалі, от автовокзала. Ну то весело було жити. Давай. Ладно, девочки, оставляю я вас тут, я как раз у перепелов убралася. Ой, вернулся какашки. Думаю, что вы там были за аварией? Идем. Буду навидываться, потому что если я не приду, не навидываюсь, вы мне все яйца потом вычтите там. Тише, вы знаете. Она глазами заглядая, глазами туда заглядая своими глазами. Менюшечки. Як би я вас хотіла би зарізати та закоптить, яких у вас м'яса вкусне, ну?
О, а це вже обростає, бачите? Це нове пір'ячко на спинці вже виростає, вона йде, обростає спина. Сипляться, пір'я сипляться, линяють. А ми це пір'я замітаємо вместе з їхнім пам'ятом і в садок прикаплюємо з перепивинним пам'ятом. Чи дубка яка в тебе хорошенька? Чи кажіть, дубка у нас хорошенька, да? На травички. Корма сочні Лена дає, трава обов'язково в раціоні птиці. Я вже не знаю, де ту траву брати, хоч іди по сусідах десь, просив бур'яни їхні висапуй. О, молодий кіток закукурікав. Молодий із помісних бресок і міні-м'ясних. І помість гібридна. Ото він закукурікав. А самі пітухи міні-м'ясні, вони глухо кукурікають. Так. О, як красиво закукурікав. Може, міні-м'ясний закукурікає, зараз почуєте. Ладно, работайте, девочки, на благо моего хозяйства. Яичко снесете. Я вам скажу за це спасибо. Добавь, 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 чтобы вышло, добавь, чтобы вышло. Хочу добавить в конце видео, ребята. Если вы ставите капусту, если у вас есть капуста, обрывайте нижние листья, кидайте курям, пускай они... клюють листя, ні, то перерабатуєте в корм, так як я діяла. В корм місці листя туди. От, ну, якщо не хочете забавлятися таким ділом, або нема у вас капусти, ну то сірка, ну сірка це таке. Я думаю, ефект сірки не дуже значительен по сравненню з капустою. От, і птиця швидше перелинює, перепілочки хорошо вказують активної яйценосності, якщо молодняк вступає хорошо в норму. І старі перепілки в возрасті 6 місяців, вони швидко роблять зміну пера і продовжують нестись, якщо вам треба довше перепілок. Держать. Ну і плюс то, що є у нас під ногами, то, що є у нас в огороді, а це капуста, от, як би казали, рішає вопрос на наш фінансовий, да? Дали лучше капусту і сэкономили деньги на приобретение, на покупки сірки. Сіра, така сіра, ну вона жовтого цвіта, додається в корм птиці. От канібалізма, щоб перо хорошо наростало, зміна пера була швидка, і щоб не задержки не було, тобто куриці, вони бачите, вони її линяють, і тут же в неї на спинці от, наростає свіже пірячко, воно видно, що от молоденьке свіже, колодочки свіжі наростають. І вона тим же временем, і є в неї енергія, запас її енергії, що вона ще навіть виробляє на яєчку, тобто вона несеться. І не забуваємося, ребята, обов'язково дивитися за свої птиці, любити, ухажувати її. Ну, зараз от август місяць і взагалі літо, жара, дай зиму, щоб не було молі, кровопійці, блох. Це кури міні-м'ясні, паливі, білохвости, П-77, П-76. Цих курей я завезла вже много-много років назад в Україну, завозила яйцо, заінкубувала. З двох генофондів Росії. Є як з Пітерського генофонду і є з Московського генофонду у нас курочки. Перша інформація у мене на ютуб-каналі «Хитручкин двор» в плейлисті «Міні-м'ясні кури». Там ще на старий-старий телефон запись Nokia 3110. Звісно, трошки і звук був іскажений, і голос, і відеосйомка була, качество камери плохе. Ну, то, що факт, що птиця ця в нашому хазяйстві надовго задержалася. І всіх курей, які ми робили їм заміну, а це і юрловські голосисті, і кахінхіни, і арфінтони, і загорська лососіва. І ще до них було багато-багато курей, ну а ця міні-м'ясна осталась в нашому хазяйстві із-за її рентабельності, малоїжки, то, що кури їдять траву багато, це мені як плюс, м'ясо дуже обогащене амінокислотами, м'ясо вкусне, траву даю, як і зимою показувала, дивіться, і сіно показує, яким даю сочний корм, і нічого вони не уступають по качеству м'яса, м'ясо в них мраморне, дуже вкусне, сочне, запікати бульйони вкусні, якщо запікати на противні, там, в рукав ставить. Копчені, безподобні, я кажу, копчені міні-м'ясні, можна проглотити язик вместе з ними. Напоминаю, от іменно домашній печерьовок. От, і навіть аромат, запах такий сразу вкусний, як печерьовок. Так що ці курочки задержались у нас надовго. От. Позапрошлий год ми приобрели іще партію інкуб яйця. От, в 2021 у нас вже був молодняк, в 2022 у нас вже, вважаєте, втора інкубація прийшла. Трошки були і такі бурундучкового цвіта цеплята, ну це говорить о тому, що підлили свіжу кров, ну наскільки вона була та кров, ну це є, допускається цей процент, 0,3-0,5% бурундучкового, ілі кури з чорним хвостом, такі як ротайлер. Ну хоча от ці от кури, розщепленці з чорним хвостом, тобто вони міні-м'ясні, у мене паливі з білим хвостом, а є там, по-моєму, один пітушок і кілька курочок з чорним хвостом, то вони більш такі ширі, корінасті, більш такі крупненькі. Так що побачимо, що у нас буде на 2023 год. Осталось материнське стадо у нас іще. От і молодняк. Ми будемо прорабатувати ще нашим материнським стадом і тим молодняком. Побачимо, що у нас буде закріплятися.
сидить и слухає. Ладно, я пішла, убиратися надо. Така у нас, ребята, робота. Кормиш курей, ухажуєш, замітаєш, убираєшся, опять кормиш, ухажуєш, убираєш, замітаєш. І так далі. Такий процес, як і навіть у чоловіка. Да? Утром встав, сходив в кімнату приємних запахів, позавтрикав і опять. Так наш організм, ми його і підтримуємо. Ладно, пішла, я з вами задержуюсь, вже 15 минут, це дуже багато. Ну, факт тому, що інтересно, от наші. О, жарко і жарко до ужаса. Сьогодні пасмурно, утречком пройшовся дощик. Зараз візьму я залу, якраз є влажний пісок, добавлю пудру Ектосан. А вони вже купаються. Зараз я вам покажу. Ось бачите, це мені м'ясний петух. Дреси, дреси помісні, мінімісні пічка, купціліця, да? Тут уже, каже, нема де купатися, надо принести, тут була зала, уже все, нема нічого. Зараз принесу їм сюди піску влажного, добавлю пудру Ектосан, пускай купціліця. Каче вряжеться. Місних куриць, петушок і вже були ще раз соєднені з петухом бризгальцями. Такі вони в розсвітки вийшли. От ви і чули кукурікання. На м'ясо їх треба скоро відправляти, цих петушків. Хочуть купатися. Ну і хочете купатися, а нема нічого, да? Зараз принесу. Якраз пісок влажний, туди пудра та сам, пускай купається. Купили, потім витріпуються, щоб не було у нас блох, молі, кровопійців. Я вам показувала, да? Насіст такий я винесла, каркас, железний, пластикові ящики. І там от скільки було, хуліарди, трильярди, мільярди молі було. Хочете, хочете, купили. Ладно, ребята, всім доброго, до нових зустріч, спасибо, що хто досидів до кінця, ну і послухав, і полюбувався отакої нашої птиці. Всім пока. Замурзаний. Чи який якось замурзаний? Петушок мінімізний палювий. Білохвостий. Білохвостий петушок. Золотий гребішок. Масляна головушка. Да? Вот такий петушок. Золотий гребішок. Прошлогодній цыпленочок. Є ще у нас более темнення. Це отакий от. Куди почопав? Ушов.